Вітаю вас. Сьогодні дримба ельф в колиски з лісового горіха, тобто з ліщини. Тут малюнок такий, називається «Квітка життя». Зроблено цей виріб на замовлення. Ну, трохи камера не передає гарної текстури. Дуже гарна текстура у цієї деревини. Ця дримба з кулькою. Зараз вам пограю. Так, без кульки ця дримба грає в тональності фа. А з кулькою приблизно в тональності до. Взагалі, без кульки я дримбу настроюю точно по тюнеру, там в певній тональності. Ну, а з кулькою вже як вийде. Інколи удається точно по тюнеру вгадати, а інколи це приблизно біля якоїсь ноти. Ну а без кульки завжди все по тюнеру точно строє. Та нота, яку ви замовляєте, буде точно по тюнеру. Заводиться дримба на диханні, тобто навіть коли я не б'ю по язичку, а просто втягую в себе повітря, вона вже заводиться. Тобто цей інструмент дуже добре себе веде при диханні, при вдохі і видохі. Так, тепер поставив кульку і дивіться, що... Який звук ми маємо з кулькою? Ось така дримба. Кому треба, замовляйте. Мої телефони в описі до цього відео. Я зроблю для вас той малюнок, який ви побажаєте. І або цю модель дримби, або іншу модель дримби. У мене їх декілька. Дивіться мій канал. YouTube канал, і там ви побачите, які в мене є моделі. Дримбу я вам настрою в тій тональності, яка вам потрібна.
На все добре.